О святі мучениці, віро, надії, любови та матір ваша Софія, з глибини сердець наших ми підносимо до вас свої молитви за наших дітей. У цей складний час війни, коли кожен день приносить тривогу, страх і невпевненість, ми просимо вашого заступництва та допомоги. Молимо вас про захист наших дітей від усякого зла, від небезпек, які підстерігають їх у ці важкі часи. Захистіть їх від куль, вибухів, ворогів видимих чи таємних, дій лукавого, від скорбот та біди. Покрийте їх своїм невидимим покровом, любові та милосердя, щоб жодне зло не змогло доторкнутися до них. Молимо вас дарувати нашим дітям міцне здоров'я, щоб їхні тіла були сильними, а серця наповнені радістю та спокоєм. Просимо вас про щасливу долю для них, щоб вони виросли під мирним небом, знали радість життя і віру в майбутнє. Просимо вашої святої опіки над їхньою душею, щоб їхні серця залишилися чистими та відкритими до Божої благодаті. Ми віримо, що з вашою допомогою наші діти зможуть пережити ці важкі часи і знайти шлях до щасливого та мирного життя. О святі мучениці, моліться перед Господом за наших дітей, щоб вони були під захистом Його руки, щоб Господь оберігав їх від усякого зла та небезпеки, дарував їм мир і спокій у серці та велику силу духу. Нехай Божа благодать буде з нашими дітьми завжди і всюди, щоб вони відчували Його любов і турботу, і щоб на їхню долю випало щасливе майбутнє, сповнене миру, радості та процвітання. Амінь, амінь, амінь.